пришлось вот так страдать. Этот дом был особенным для Анны Евдокимовой. Достроить его они с мужем так и не успели. Третью войну переживаю. 92 роки у меня. Проробила вік. А тепер треба страдати на білому світі. У холодних будинках. До людей. Перву ніч ночувала на камені. Вік пахали. Оце не війна, а бандит натурально воює. Натуральний бандит, буду казати. Усім пресу буду так казати. Німець воював, порт побомбив і пішов. Пих і все. А ми роботали зразу робили. А це натуральний фашист, люди добре, і все. Натуральний. Хуже фашиста, бандит. Бандит. Що тобі треба?